старичок наш пират из Донецка приехал. Ну, он единственный уже остался донецкий. Коту пирату 19 років. Еще в молодости был более-менее ничего. Вот к старости совсем характер испортился. Пірата разом ще з півсотнею котів Наталія Тимошенко, ризикуючи власним життям, 7 років тому вивезла з Донецька. Залишитись в окупованому місті не могла. Там би не вижила через чітку проукраїнську позицію. Наталія каже, вона така, бойова, не змовчала б. Нам дали неділю на виїзд, що я на мітинги ходила і на все. Неділю нам дали. Виїхали ми, газелю ми вивозили по 3 рази в день ходки, газелю в клітках больших. Переїхали у село Журавка, це в 30 кілометрах від Покровська. Розмістили тварин, головне – нагодувати. А після стресу під час переїзду апетит у всіх розігрався. Коти тут вгодовані та доглянуті. Попри скромні умови, кожному облаштували власне місце. Та коти залюбки туляться один до одного в плетеному кошику. Коли хворіють, говорить Наталія, переживає, як за дітей. Кто-то выкинул, может, машина стукнула, не знаем, но у него челюсть была вывернута, все гнило, и глазик вот у него до сих пор один неплохо закрывается, потому что челюсть на место не стала. Цього рудого красунчика знайшли просто на трасі. Знесиленому кошеняті накладали фіксуючі та антисептичні пов'язки. И мой Халюсь, моя лапуська, вот рыжика люблю. Нині у притулку 75 котів та 126 собак. Про кожного Наталія може детально розповідати. Патрон, ти бандит? Патрон – бандюга. Просто бандюга. Це воєнні нам привезли. Ось так от уїжджали. Ось ця собака з Донецька. Вона боїться всього. Соня її теж звуть. З Гладковки, коли там сильні обстріли були. За котами та собаками Наталія доглядає разом з чоловіком Сергієм та помічником Ігором. Найбільше розповідають, радіють, коли тварини знову починають довіряти людям. Зараз стеснительна, раніше була ужас, що це Соня. Вона така злая була от на мене, що-то. Вона мужиків не любила. От, напевно, їй щось зробили. Ну, хазяїн її, щоб в мішку утопити хотіли. Да, її хазяїн у мішку хотів утопити. І несколько раз її викидував. Нині всі тутешні підопічні приязні та спокійно реагують на людей. А красуня-мишка з китицями на вушках згодилась і помурчати на камеру. Тварини до притулку потрапляють по-різному, часто скалічені та знесилені. Та майже завжди через людську жорстокість та безвідповідальність. По очереді з мужем кормили його із шприца спочатку, смісями. Он уже ел сам, но просто он уже так изголодал, что сам кушать не мог. Мы всегда надеемся, мы всегда до последнего, мы никогда не усыпляем. Утримання притулку – це харчі та ліки для тварин – обходяться у 30 тисяч гривень на місяць. Для родини переселенців це захмарна сума. Притулок існує завдяки допомозі добрих людей та благодійних фондів. Покупаем по деньгам, сколько денег собрали. Мы на 25 тысяч взяли крупы, это вот ровно на 2 месяца. Потому что цены каждый месяц растут. Мясо мы берем где-то у нас, это собакам. Мы покупаем только говядину, очень много старых собак, только говядина. Мясо мы покупаем где-то на 10-12 тысяч. Это только на месяц на мясо. Та зараз гроші скінчились, родина у боргах, але не у відчаї. Тут звикли боротись до останнього. Попри те, що грошей немає та власні недуги дістають, говорить Наталія, жодного кота чи собаку на призволяще не покинуть. І дуже чекають на допомогу небайдужих. Юлія Губська, Олександр Донченко, агентство телевідня новості.